Ми не кажемо «працюйте», адже ви не зупинялися навіть коли летіли снаряди. Ми не кажемо «засівайте», адже ви засіяли кожен клаптик землі під українським сонцем. Ми не кажемо «заводьте мотори», адже їх не змогла заглушити навіть нестача пального. Ми не кажемо «експериментуйте», адже саме ви почали висаджувати кавуни на Волині. Ми не кажемо «відроджуйте», адже завдяки вам земля родить після засух, градів, повеней та криз. Ми не кажемо «ризикуйте», адже у 14-му ви втрачали бізнеси та починали все з нуля на нових землях. Ми не кажемо «борітеся», адже історія про трактор і танк вже стала народною. Ми не кажемо «сподівайтесь», адже це ви даруєте надію усьому світу. Ми скажемо лише «обирайте». Обирайте тих, хто обрав Україну. Кортева завжди з вами. Тільки з Україною.